24 лютого у Смілі відбулося засідання громадської ради. Розпочали зустріч з обговорення стратегії розвитку житлово-комунального господарства міста. Аби розмова була предметною, на засідання громадської ради цього дня запросили і профільного заступника міського голови. Він не заперечував, що галузь житлово-комунального господарства Сміли нині залишається найпроблемнішою. Найбільш критичною, пояснив, ситуація залишається на водопостачальному підприємстві. Ситуація, яка на даний момент з діючим КП «Отгеве», яка почала утворюватись в 2016 році. От вона накопичувалась з кожним роком, і якщо її озвучити в цифрах, щоб ви всі розуміли, загальна заборгованість податкова – це близько 40 мільйонів гривень перед державою, підприємство має заборгованість, 6 мільйонів гривень – це перед постачальником електроенергії. І ще 10,5 мільйонів гривень – це те, що ми давали з місцевого бюджету на КП «ВДГ». От така загальна заборгованість. Тому можна 47, ще плюс 10 додати. Тобто 57. Ну, ми відталкуємося від 47, ми свої допомоги не враховуємо. Ну, ціна вопроса, да, як вийти, витягти це підприємство при такій заборгованості. Ну, ніхто не дасть гроші, там 47 мільйонів гривень, просто отак. Ніхто їх не дасть. Поки нове підприємство не надбає всіх ліцензійних документів, воно не буде надавати повноцінну послугу, а старе підприємство буде працювати. З приводу тиску в мережі, буквально сьогодні також був пост людини. І взагалі, і я от також мешкаю на сьомому поверху, а сьогодні був пост людини з 9-го поверху, що десь приблизно, можливо, з півроку, реально, з останніх, можливо, з півроку, можливо, десь з літа, тиск в мережі реально менший став. Можливо, це якось зонування саме тієї частини міста Машбуду, але… Там загальна інформація. Ну, цей пост, і ми бачили, ми його відправили на КП «ВДГ» для того, щоб вони розібрали ситуацію. Ну, я вам так розкажу, щоб ви розуміли ситуацію, да, от яка там ще наразі відбувається. Більшість, другий підйом, третій підйом, четвертий підйом, це стоять насоси, які, скажімо так, вже морально давно застаріли. Вони працюють постійно, не зменшуючи частоту, відповідно на номінальну потужність працюють. Якщо робити, як от, допустимо, в центрі у нас стоїть підкачка, яка плавно регулює подання води в нічний час, коли зменшує споживання, відповідно насос переключається в менший режим і працює. Ну, є проблема у нас відсутності цілодобового постачання по певним районам. Там відсутні такі станції. Якщо це робити на тих потужностях, які стоять на ПНС, у нас просто порозривають трубопроводи. Вони не витримають. Коли немає споживання такого води вночі, як в день, а насос працює в тому номіналі, який у нього є заложений, він не регулюється. На жаль, модернізація ніколи не робилась. Єдина там підкачка в центрі зробила, вона нова, і все. Я вам скажу, бачення, в принципі, на останніх засіданнях і депутатських, і виконавчого комітету, і міського голови, і заступників міського голови, бачення єдине. Якщо у нас не буде запроваджений в місті комерційний облік води, нове підприємство, в великій долі вірогідності чекає участь старого підприємства. Це один із найбільших чинників, який буде впливати і на тариф, і на доходи підприємств. У нас на КП «ВДГ» є деякі контрольні точки по деяким будинкам. Ну, вони стоять не в самому будинку, але за ними стоїть будинок. Да? І ми можемо сказати цілком відповідально, що крадіжки в багатоповерхівках 30-40% від поданої води на будинок. По місту є контрольні точки, де ми бачимо, скільки проходить води, туди зайшло, скільки далі. Ми це все бачимо. Є підтримка серед депутатського корпусу, що на співфінансування за кошти міського бюджету будуть потрапляти ті будинки, в яких буде встановлений будинковий лічильник обліку води і, відповідно, комерційний облік запроваджений. От тільки ті будинки будуть попадати на співфінансування. Все. Буде отакий критерій. Поки такого критерію не буде, жодна багатоповерхівка не попаде на співфінансування. Від проблем водопостачання учасники зустрічі перейшли до обговорення стану теплопостачання у Смілі. На даний момент часу всі там чули про ті борги, які були переведені, частина реструктуризованих боргів. Всі ж чули про це. Ну, щоб ви розуміли, на станом, на 26-12, скажу. От взагалі сума переведених боргів була
85 мільйонів 523 тисячі 301 гривня – це НАК «Нафтогаз України». З них 62 мільйони – це реструктуризованих боргів, 16 мільйонів з половиною – це ті, що не підлягають реструктуризації, близько 7 мільйонів – це пені штрафи, які теж не підлягають реструктуризації. Оце загальна сума боргів, які були переведені взагалі на, ну, на підприємство, на місто. Місто прогарантувало. Саме такі страшні борги – це «Черкасигаз». Це коли у нас газ споживався, але за нього не платили. Це перехідний період, коли «Енергоінвест» вже не працював, а КП ще не набуло своїх повноважень, да, для того, щоб, ну, не було укладених угод і все остальне. Це так звані долги балансування за 2 місяці. Загальна сума по цим боргам на даний момент часу 47 мільйонів гривень, щоб ви розуміли. Це наші зобов'язання, які нам, в принципі, можуть перекрити наступний опалювальний сезон взагалі. Ці зобов'язання ніде не дінуться? Ніде не дінуться. Цікавить інше питання. Тобто ми бачимо, з якими потугами працює комунальне підприємство. На жаль, не почули, в яку суму обходиться тепло для бюджету міста. Яка стратегія розвитку теплопостачання в місті? Комунальне підприємство і надалі буде надавати в такому режимі теплопостачання? Чи можливо це перехідне індивідуальне опалення? Можливо це модульні котелі? Загальна стратегія така, що ті будинки, які є збитковими для мешканців, я маю на увазі там найбільші тарифи, збитковими для підприємства, ну, це там віддалені до будинки, кінцеві точки, будемо пропонувати переходити цілком на індивідуальне опалення. Це і касається бюджетних установ. Є у нас там пару бюджетних установ, які кінцеві. Вони несуть збитки для підприємства. Цього потрібно ізбавлятися, надавати людям дозволи. Це однозначно. Щодо модернізації, ну, я вам скажу відверто, да, там, на даний момент часу за частину 20-го року і 19-й, і 21-й рік на підприємстві повинна з акумульованих бути певна сума коштів. Вже повинна бути. Але враховуючи всі борги, її немає. Тому що все гасяться борги. А за рахунок чого закумульована повинна бути? За рахунок так званої інвестиційної складової, але ми гасимо борги. Проблемних питань у сфері ЖКГ виявилося чимало. З'ясовували, чи правомірно нараховують плату за опалення місць загального користування, обговорювали, якою має бути подальша стратегія розвитку теплопостачання міста в цілому, прагнули почути і результати аудиту головного теплопостачального підприємства «Сміли». Згадали і про наскрізь посипані тротуари під час ожеледиці. Є тротуари в місті Сміла, де техніка не може проїхати, тому що вони побудовані, да, по нормам, да, які не відповідають, і техніка більш габаритна. От, нема, а кількість... А кількість двірників, такі вузькі, що трактор не проїде. Кількість двірників, яка є в СКП «Комунальник», да, які працюють, вона значно менше тієї норми, яка повинна бути на місто. Значно менше. От в рази вона менше. А тут пригадайте інформацію зі Львова. Гарно, громада дружно вийшла і один одному допомогли, і місто вийшло з колапсу. Так що не треба все на комунальні. Питань проблемних у сфері ЖКГ озвучили чимало, тож на наступне засідання вирішили запросити ще керівників комунальних підприємств, аби ті ґрунтовно роз'яснили, які вживають нині заходи для виходу з кризової ситуації. А також на розгляд громадської ради передали свої пропозиції, спрямовані на покращення життєдіяльності та благоустрою міста, ветерани Шевченківського регіону.